Є події, які трапляються лише раз у житті. Така подія відбулася на Тор Вергата. Уявіть собі, понад 1 мільйон юнаків і дівчат з усього світу зібралися не на концерт, не на фестиваль, а на паломництво. І це вражає своєю величчю. Уявіть, як на одному полі розташувалося більше 1 мільйона людей. Всі вони приїхали з найвіддаленіших куточків планети, щоб не просто побачити Рим, а щоб провести ніч на цьому полі, поруч один з одним, у молитві та тиші. Це досвід, який не забудеться ніколи. Sono passati 3 giorni da quando queste cose sono accadute. Щоб зрозуміти, наскільки це особливо, повернемося у 2000 рік. На Всесвітній день молоді в Римі папа Іван Павло II вперше в історії провів ніч під відкритим небом на полі Тор Вергата. Тоді перед ним стояло 2 мільйони людей, і він закликав молодь не боятися вірити в Ісуса на порозі 3-го тисячоліття. Все це відбувалося в ювілейний рік. Щоб зрозуміти велич цієї традиції, варто знати її витоки. Ювілейний рік започаткував папа Боніфацій VIII ще у 1300 році, і спочатку він визначався раз на 100 років. Але тоді мало хто мав шанс дожити, аби його побачити. Згодом інтервал скоротили спочатку до 50 років, а в 15 столітті до 25, щоб кожне покоління могло пережити цю благодать. Саме ювілейний рік у Римі урочисто відкриваються 4 святі брами, як і всі інші роки замуровані. І тільки тоді паломники можуть пройти крізь них, отримавши особливе благословення. Цьогоріч усе склалося так, що події стали ще більш неповторними. У ювілейний рік змінився папа Римський. Папа Франциск, який відкрив святі ворота, відійшов у вічність, і вже папа Лев XIV буде їх закривати. Це унікальний випадок, адже зазвичай відкриває і закриває ювілейні брами один і той самий папа. І ще перший в історії папа Франциск відкрив святі ворота у римській в'язниці Ребілія, як знак надії для ув'язнених. І саме в цей рік, рівно через 25 років після тієї першої історичної ночі з Іваном Павлом II, понад 1 мільйон молодих людей зібралися разом із папою Левом XIV на полі Тор Вергата, щоб провести ніч молитви, співу й тиші. Це стало кульмінацією тижня молоді у Римі. У мене на каналі вже є 2 відео про це паломництво, 2 дуже цікавих відео, тому заходьте і дивіться їх. У цьому відео я вам покажу, що таке справжнє паломництво. І зразу скажу, для мене воно було зовсім нелегким і зовсім не таким, як я собі уявляла. Щоб ви зрозуміли, я загубилася серед 1 мільйона паломників і залишилася повністю сама. Перелетіла до Риму, звичайно ж, без спальника, і мені довелося спати холодну ніч під дощем, вдягаючи на себе все, що тільки мала. Це було справжнє випробування. Це був хаос. І все це мені довелося пройти. Якщо для когось це виглядало як пригода, то для мене це було радше маленьким стресом. Але знаєте що? Все це було варте пережитого. Емоції просто переповнювали мене. Тому залишайтеся зі мною, бо далі буде найцікавіше. Як я вже сказала, це був ювілейний рік. Саме тоді відкривали святі двері, які ще називають золотими воротами. І за день до Тор Вергата я мала змогу не лише побачити їх, а й пройти крізь них. Це теж стало для мене особливим випробуванням. Адже в ті дні Рим був наскільки переповнений паломниками, що черги здавалися безкінечними. Those look like Berettas. 9mm Berettas. Сьогодні ми стали в 5:30, щоб приїхати до Ватикану рано, тому що сьогодні 5-й день і це останній день, що ми будемо в центрі Риму. І подивіться, що нас чекало. Це ось така черга, в 7:30 ми приїхали, і це ось така черга, щоб зайти в Ватикан. Щоб зайти в Ватикан нам коштувало більше години, годину і 5 хвилин вже. І ще проходимо контроль.
Але кажуть, що деколи черга доходить до 5 годин. Ми у Ватикані! І ось після довгої черги ми нарешті потрапили у Ватикан. Здавалося, що перед нами нескінченний потік людей з усього світу, але терпіння було винагороджене. Ми вийшли на площу Святого Петра, і вже тут перед нами відкрився великий вид Базиліки Святого Петра, головний храм усього католицького світу. Цей храм наскільки величезний і вражаючий, що перше, що відчуваєш, це ніби стоїш перед чимось надлюдським. Його почали будувати ще у 1506 році на місці старої базиліки, яку за переказами збудував ще імператор Костянтин у IV столітті. Нову ж задумали як найбільший храм християнства, і на будівництво пішло понад 120 років. У ньому працювали найвідоміші архітектори митці епохи відродження – Браманте, Рафаель, Мікеланджело, Берніні. Кажуть, що вартість будівництва була просто астрономічною для тих часів. Величезні суми збиралися по всій Європі, але результат – велич, яка вражає вже понад 400 років. Сьогодні Базиліка Святого Петра вміщує до 200 тисяч людей. Тут щодня відбувається богослужіння, а найбільші свята збирають сотні тисяч паломників на площі перед храмом. Це справжнє серце Ватикану і один з найвизначніших символів католизму. І от, увійшовши всередину, ми відчули цю особливу атмосферу. Храм наскільки великий, що здається, наче ти опинився у місці всередині будівлі. Колони, скульптури, мармур, золото – все дихає історією і величчю. Але ми мали конкретну ціль – знайти святі двері. Ми знали, що їх ще називають святими воротами, святою брамою або навіть золотими воротами. І, чесно кажучи, я уявляла собі, що це будуть якісь розкішні золоті двері, які одразу впадуть в око. Проте, блукаючи по храму, ми довго не могли зрозуміти, де вони саме знаходяться. Зрештою, ми побачили величезну чергу і вирішили – так, напевне, це воно. І справді, ця черга вела до святих дверей. Що цікаво, поруч не було жодного великого знаку, який би пояснював, що саме це вони. Коли ми наблизилися, зрозуміли, що треба проходити доволі швидко, бо за нами рухався натовп. І в той момент ми навіть не були впевнені, чи справді це ті самі святі двері, про які всі говорять. Але так, саме через них ми пройшли. Золоті ворота ми прийшли дуже швидко, не можна було навіть там зупинятися, можна було тільки доторкнутися і пройти. Скільки йти, щоб на них подивитися, звичайно, тут тисячі людей, тому їм, звичайно, що не дозволяють довше. Ну що, Ватикан побачили. Я навіть, якщо чесно, і мріяти не могла, що я колись побачу Ватикан. Скажу вам, що дуже атмосферно, дуже цікаво, але дуже багато людей. І хто не любить натовпи, ліпше не їхати в такі числа, тому що просто нереально щось подивитися нормально. Але емоцій багато. Знаходячись в Ватикані, я себе не відчуваю в іншій країні, але насправді це є інша країна, це вже не Італія, не Рим, це Ватикан, країна Ватикан, найменша країна в світі. Хоча відчувається, ніби ти знаходишся в центрі Риму. Хоча так і є, я знаходжуся в центрі Риму, але це віддільна країна. Як цікаво. І
кількістю охочих побачити Ватикан все збільшувалася і збільшувалася. Але найбільше мене вразило у Ватикані на площі Святого Петра стоїть скульптура канадського митця Тімоті Шнальца. Вона була встановлена 29 вересня у День мігранта і біженця. На 6-метровому човні зображено 140 мігрантів з різних епох і культур. Євреї, що рятуються від нацизму, сирійці, які втікають від війни, поляки, що втікають від комунізму. А посеред натовпу видно крила ангела, нагадування, що кожен мігрант може бути ангелом у масці незнайомця. Ця скульптура, вона про гостинність, про співчуття, про те, щоб приймати чужинця. І знаєте, для нас, українців, це зараз особливо близько. Ми переживаємо це кожного дня. Саме тому вона така сильна, що просто пробирає до мурашок. І в цей день я мала змогу пройти ще одні святі ворота. Як вже я казала, такі ворота відкриваються лише у 4 головних папських базиліках Риму. І тільки під час ювілейного року. Перші ми прийшли у Ватикані, у базиліці Святого Петра, а тепер другий, у величній базиліці Санта Марія Маджоре. Це одна з 4 головних папських базилік Риму. Вона вражає своїми розмірами і історією. Санта Марія Маджоре – це перша велика церква Західної Європи, присвячена Пресвятій Богородиці. Її будівництво почалося ще у V столітті після Ефеського собору, на якому Діву Марію урочисто оголосили Матір'ю Божою. Усередині збереглися унікальні мозаїки V століття, одні з найдавніших і найцінніших у світі. Базиліка також відома тим, що саме тут обрав місце для свого вічного спокою папа Франциск. Це вперше в історії, коли папа вирішив був похований не у Ватикані, а в іншій святині. Чітких пояснень цьому немає, але відомо, що папа Франциск мав особливу любов до цієї базиліки і часто відвідував її. Саме тому в ці дні тут було особливо багато паломників, адже значення цього храму стало ще більшим. У храмі також збереглася знаменита реліквія – частина Вифлеємських ясен, в якій за переданням був покладений новонароджений Ісус. Це місце привертає велику увагу паломників. Для нас особливою подією стало те, що саме цього дня у Санта Марія Маджоре відбулася українська служба. І наприкінці служби мене вразили слова єпископа Іренея Білика, який наголосив, що старість приходить не тоді, коли нам багато років, а тоді, коли ми перестаємо мріяти, думати про майбутнє і планувати. Він закликав молодь жити майбутнім, робити плани і йти вперед, не зациклюючись на минулому. Ці слова стали важливим нагадуванням про значення надії та прагнення до кращого майбутнього. Тож давайте залишатися вічно молодими. І всі, хто дивиться це відео, особливо ті, хто відчуває, що живе минулим, сприймайте це як заклик. Почніть робити нові маленькі кроки для планування свого майбутнього. Навіть найменші дії допомагають зберегти молодость душі та прагнення рухатися вперед.
цей день ми продовжували наше паломництво. У Римі є 4 храми з святими воротами. Я змогла відвідати тільки 2. Якщо ви бачили попередні відео мого паломництва, які я рекомендую вам переглянути, то можете побачити насиченість нашого маршруту. Другу половину дня ми присвятили прогулянці Римом. Ще раз милувалися красою цього неймовірного міста, відкривали для себе чарівні площі, затишні вулиці, старовинну архітектуру. Це були останні моменти нашого перебування у місті. Чекаю, зніму цього телевізора. І я ще хочу сказати декілька слів про Рим. Хоча у попередніх відео я вже розказала дуже багато цікавого про Рим, але хочу розказати ще дещо, тому що Рим мене справді вразив. Він відкрився для мене дуже живим, дуже яскравим і дуже наповненим. Тут відчувається справжній пульс життя. У вузьких вуличках, у гамоні веселих і живих людей, у шумі й русі, який не зупиняється ні на хвилину. І знаєте, що мені найбільше запам'яталося? Усі ми чули легенди, що в Італії неможливо їздити, бо на дорогах панує хаос. Першого ж дня наш гід навіть пожартував. Коли ми мали переходити дорогу, він сказав: «Візьміться за руки, закрийте очі і швидко переходьте». Тоді я сприйняла це як жарт, але за кілька днів зрозуміла, що це справжня реальність Риму. Майже кожного разу, коли доводилося переходити дорогу, серце заумирало на кілька секунд. Тут панує хаос, але в цьому хаосі є своя гармонія. Let's go. Після всього побаченого я навіть почала шукати інформацію про аварії та смертність на дорогах. Наприклад, у 2023 році в Італії загинуло 485 пішоходів у дорожніх аваріях, із них 71 випадок саме в Римі. Статистика показує, що цей рівень є середнім або трохи вищим за середнім в Європі. Він не найбільший, але все ж таки тривожний, особливо небезпечно ввечері, коли видимість знижується. Тому якщо будете в Римі, будьте дуже уважні. Переходьте дорогу тільки у дозволених місцях, дивіться в обидва боки і робіть це швидко. Тут уже точно не варто закривати очі. Але незважаючи на це все, Рим мені дуже сподобався. І як кажуть, всі дороги ведуть до Риму. І як на мене це дійсно правда, тому що скільки національностей, скільки я побачила в Римі, я не бачила ні в одній іншій країні. для уявлення, кількість країн, які приїхали до Риму на це паломництво, за даними організаторів, становила 146 країн світу. Ця різноманітність особливо була помітна в останні дні на полі Тор Вергата. Масштабність цієї події вражала найбільше. А тепер трішки моєї предісторії. Ми з моєю знайомою Марією прилетіли з Іспанії і приєдналися до української групи паломників. Більшість залишили свої речі в автобусах, але деякі паломники, і ми були серед них, взяли всі свої речі з собою на Тор Вергата. Це були люди, які наступного дня мали виліт і переживали, що не встигнуть забрати сумки. У нас, крім важкого рюкзака, накопичилося ще багато речей. Їжа на 2 дні, подарунки та сувеніри з Риму, а мені ще позичили каремат. Усього у мене було 4 сумки і каремат. Ми придумали цей план, щоб нічого не залишати в автобусі і встигнути на літак.
Але ми не знали, що організація буде такою, що транспорт довозив лише до певної точки, а далі все доводилося нести на своїх плечах. І ось так, перекритими дорогами, паломники йшли до Тор Вергата. Давайте, паломники, кажіть, як ми несемо, я несу 20 кілограм, 10 кілограм. Ну, а ви далеко зайдете з таким грузом? Я не знаю, доки дойду. А Що там сяду, вже, буду сидіти, а там тут вже переночую. все Тут пустили, переночую. будете спали. Та тут переночуєте і все. Лишіть мене, я тут помру. Я Та, так я і того думаю, буду. я не дойду далеко, ще кілометр максимум. Тільки почали, правда, 300 метрів не знаю, чи пройшли. Duerme firmamento, alabadlo por sus obras estupendas, alabadlo por su inmensa grandeza. І от зі своїми 4 сумками у мене з'явилася супер ідея. Багато паломників скорочували дорогу, хоч це було не дозволено, переходячи через поля. І я вирішила приєднатися до них, адже з моєю вагою далеко я не дойду звичайним маршрутом. Я думала, що легко знайду свою групу, але в натовпі це виявилося неможливо. Інтернету тут не було через величезну кількість людей, і я опинилася сама серед мільйона паломників, не знаючи, що робити далі. Цей момент був однозначно страшний і захопливий, і саме він став важливою частиною моєї історії на Тор Вергат. Тор Вергата – це величезне поле на околицях Риму. Це єдине місце, де могли зібрати мільйон паломників з усього світу. Саме тут відбулися головні заходи святого року – молитва, зустріч з папом Левом XIV, духовні лекції та спільні хвилини молитви. Все це було ретельно організовано, продумано – транспорт, безпеку, медичну допомогу, роздачу їжі та розташування людей на полі. Ми взяли з собою їжу, бо не були впевнені, що буде доступна. Але організатори подбали про все. Їжі вистачило, медична допомога була поруч, а поліції багато. Перше, що мені спало на думку – підійти до поліцейського. Моя група кинула мені локацію, але через майже відсутній інтернет вона показувала невірно. Я не розуміла, де вони знаходяться. Поліцейський подивився на локацію і сказав, що група ще на виході, а я вже пройшла всю перевірку і була всередині, серед всіх цих людей. І ось я йду з 4 сумками, плечі вже важко тримають вагу, а тут ще роздають їжу. Думаю, брати чи не брати. І природна українська натура бере все. І ось, несучи сумки і їжу, думаю, що я тут роблю. Але як віруюча людина, я хочу сказати, за досить короткий час я знайшла свою групу. Для мене це було маленьким чудом, просто погляньте на масштаб цього поля, скільки тут людей і як складно орієнтуватися. Коли я їх знайшла, моя віра тільки зміцнилася. Бог існує і чудеса трапляються навіть у натовпі з мільйонами людей. Нам роздали ось такі ящички, я ще навіть не відкривала, навіть не знаю, що тут. Давайте відкрию зразу на камеру. А, це їсти на цілий день. Це 2 краусани, є канапка ось така, ось така. Гречки. Це, фрукти, бомби. І в цей момент я відчула себе трішки лохушкою, тому що скільки кілометрів нести їжу, а тут роздавали їжу, і її мені би хватило на 2 дні ще й запасу. Обідненько.
Ну, непогано. Я замучена, вбита, я вже не рада, що сюди потрапила, але скажу, приємно отримати їжу. З кожною годиною людей на полі ставало все більше. Натовп ущільнювався і вільного місця залишалося дедалі менше. Деколи доходило до того, що пройти крізь людей було майже неможливо. Усі розташувалися на землі, розклали свої речі, готувалися провести ніч просто під відкритим небом. Атмосфера була особлива – очікування, радість і водночас спокій. Перед початком вечірньої служби стало ще цікавіше. В один із моментів прилетів сам папа римський Лев XIV. Він пересів у машину і проїхався полем, де паломники могли його побачити. На жаль, з нашого місця, яке знаходилося дуже далеко від центральної сцени, його не було видно, адже поле мало величезні розміри. Але я вже бачила папу попередні дні, тому зовсім не розчарувалася. Навпаки, була вдячна за те, що можу бути свідком цієї події. Якщо говорити про розташування, то, звичайно, усе залежало від того, де саме вдалося знайти місце. Хто приходив раніше, міг розташуватися ближче до головної сцени і відчувати події зовсім поруч. Але потрібно було розуміти інше. Чим ближче ти сидів, тим складніше було потім виходити, адже людей ставало все більше і більше. Організація загалом була досить хорошою, але нічого не буває ідеальним. Людей було надзвичайно багато, і навіть за найкращої підготовки хаос все одно відчувався. Попри все, волонтери працювали невтомно. Довозили воду, роздавали їжу аж до вечора, хто хотів, міг отримати навіть подвійну порцію. Біля кожної секції були облаштовані біотуалети, душові кабінки, а також вмивальники, де можна було набрати води й освіжити обличчя. Організатори подбали і про тих, хто сидів далеко від сцени. На полі розмістили багато великих екранів, з яких можна було бачити й чути все, що відбувалося на головній сцені. Можна сказати, що організатори справді постаралися зробити все максимально комфортним і зручним для такої неймовірної кількості паломників. Y es a través de los vínculos que crecemos. En este proceso, la cultura juega un papel fundamental. Es el código con el que nos descendemos per vegliare insieme, nella certezza che Cristo ci è sempre accanto e cammina con noi. Invochiamo ora lo Spirito Santo dalla sua presenza e dalla sua parola.
Коли настав вечір, атмосфера стала зовсім іншою. Сам захід сонця, служба, люди навколо – все це зробило момент ще більш важливішим, історичнішим і незабутнішим. І саме тоді я зрозуміла, що не дарма пройшла таку важку дорогу, щоб побачити це на власні очі. Служба велася одразу 3 мовами – італійською, англійською та іспанською. Тому кожен міг хоч щось розуміти, залежно від того, якою мовою володів. Атмосферу ви бачите самі на відео. А я лише хочу сказати, що ми всі були такі замучені, що деякі навіть не дочекалися до кінця служби. Хтось ліг спати ще під час служби, а хтось вже під час концерту. Серед них була і я. Але я вам просто не можу не розказати пригоду, яка зі мною сталася. Хоча я і не зняла це все на відео, але я думаю, розказ також буде цікавий. Як я вже казала раніше, що поїхала я в Рим без спальника, і це була велика моя помилка. Ніколи такого не повторюйте. Але мені повезло, що я їхала з досить хорошими людьми, і одна з дівчат позичила мені свій каремат. Але він мав десь 1,50 м і не підходив мені повністю по зрості. Я взагалі не уявляла, як я на ньому зможу спати. До того ж, у мене не було теплого покривала, а ввечері ставало все прохолодніше і вітряніше. Одна з дівчат з нашої групи порадила мені лягти між 2 палатками, де було спеціальне покриття. Спершу я вагалася, як це так, лягти на чуже місце та ще й комусь заважати. Але вона мене переконала, на карематі я все одно б не заснула. Замалий, холодний, та ще й захворіти можна. І я погодилася. Я лягла між палатками, але весь час переживала, а раптом я заважаю людям. І от коли я вже заснула, мене розбудила жінка з однієї з палаток. Я сонно відкрила очі й перше, що запитала: «Я вам мішаю?» Навіть не знаю, якою мовою я їй це сказала, але знаю, що вона мене зрозуміла і я зрозуміла її. І відповіла вона мені, що ні, але виключи свій будильник. І справді, будильник дзвенів без перестанку. Я не знаю, навіщо я його тоді накрутила, але я його вимкнула, вона подякувала і я знову заснула. Іронія була в тому, що я так боялася заважати, а в результаті сама розбудила всіх людей. Але далі було ще цікавіше. Серед ночі почався дощ. І тут мене врятували знову добрі люди. Дівчина, яка порадила мені лягти між палатками, накрила мене своїм покривалом. А 2 сестри-близнючки ще ввечері дали мені свій дощовик. І саме він мене врятував від дощу. Ніч була довга, холодна і важка, але тоді я зрозуміла, справжнє паломництво легким не буває. І в цьому теж був сенс. Я дуже вдячна дівчатам, які мені допомогли і дали мені каремат, покривало і дощовик. І, чесно кажучи, я поїхала непідготовленою, узяла багато всього, а спальника не взяла. Це була моя помилка і водночас мій урок. Вдруге без спальника я б точно не поїхала. І одільне дякую Богові, що він послав невеликий дощик, тому що якщо дощ би був сильніший, то я уявлення не маю, як би він спортив нам всім цю ніч. Просто щоб зрозуміти, наскільки тут грязно, це просто ужас. La Paz Dominis. Dominis. La Paz Dominis. Dominis, La Paz. La Paz Dominis. Vale. Було причастя, а нам не хватило хліба, не розрахували на всіх.
багато людей попричащалися і йдуть, де можна бачити багато пустих місць. Наступного дня після служби поле Тор Вергата виглядало зовсім інакше. На відео ви бачите, як воно було вкрите сміттям. І щоб ви розуміли, тут працювали тисячі волонтерів, які допомагали організовувати цю величезну зустріч, але ми люди такі створіння, куди приходимо, там і залишаємо сліди. Кажуть, що це поле ще декілька днів після нашого від'їзду прибирали. Та всі паломники поспішали додому, бо кожен приїхав сюди з різних куточків світу, і кожен переживав, чи встигне вчасно дістатися на літак, автобус чи поїзд. Ми були одними з них, адже наш виліт був той самий день, і ніхто не знав наперед, скільки годин потрібно буде, щоб вийти з цього величезного натовпу і добратися до свого транспорту. Але саме в цьому і є краса паломництва. Ми долаємо труднощі, втомлюємося, губимося, але врешті разом ділимо радість і відчуття, що були частиною чогось величного. Ми в аеропорті, значить ми щасливо добралися. В нас ще 6 годин до виліту, щоб ви розуміли. Але ми переживали просто, що з такою кількістю паломників важко буде добратися, але нам насправді пощастило дуже сильно. Ми дуже швидко вийшли звідти, тому що нашій групі коштувало 1,5 години йти пішки тільки до метро, а ми спорили за півгодини. Тому я надіюся, я вас також надихнула на подорож до Риму і, можливо, навіть на паломництво. Це точно незабутній досвід, всім рекомендую. Скажу, що спати на вулиці трішки складно було, але мало свою таку ізюминку. Так що дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемося в новій подорожі. До нової зустрічі. Пока!